Друзі, вітаю вас! І з вами Олексій Ананов, і ми розпочинаємо публічну презентацію проєктів учасників ювілейної 10-ї школи громадянської та волонтерської участі і патріотичного виховання «Агенти змін». Вітаю всіх, хто зараз дивиться нашу трансляцію, і, звісно, вітаю головних героїв нашої події – свідомих, активних, небайдужих підлітків, які прагнуть змінювати на краще своє оточення і нашу країну. І для початку хочеться сказати кілька слів про саму школу. Щороку її організатори, а це Мала академія наук України, молодіжна ініціатива «Серце в долоньках», благодійний фонд «Агенти змін» і Центр політичних студій та аналітики «Ейдос» проводять набір для учнів 8-10 класів. На заняттях учасники навчаються усвідомлювати свої мрії та цінності, вивчають проєктний менеджмент, відповідальне лідерство, волонтерство, дізнаються, як презентувати свою ідею, планувати проєкт та його бюджет, знаходити спонсорів і партнерів. Результатом навчання є соціальні, екологічні або культурно-мистецькі ініціативи, які підлітки реалізують у своєму рідному населеному пункті. Власне, весь цей шлях пройшли наші учасники, які сьогодні презентуватимуть свої проєкти. А знаєте, із чого все починається? Так, напевно, ви вже здогадалися. Із мрії. Адже якщо маєш мрію, що тебе надихає, то обов'язково знайдеш і способи її реалізувати. До речі, от цей простір, у якому ми перебуваємо сьогодні, спочатку теж здавався недосяжною мрією. Команда Малої академії наук України йшла до її реалізації багато років. І зрештою він відкрився та уже прийняв понад 127 тисяч відвідувачів. Цікаво, чи хтось із вас уже тут побував? Ну, якщо ви здогадалися, про яке місце йдеться, то напишіть у коментарях. Так, це музей науки Малої академії наук України у Києві. У ньому зібрані більше 120 експонатів, і всі вони цікаві, сучасні та інтерактивні. Це наочне свідчення того, як наукові відкриття, фундаментальні дослідження та новітні технології пов'язані із нашими з вами життям. У цьому просторі можна покататись на велосипеді з квадратними колесами, вирушити у космічну подорож, подивитися на двометрову голограму та кристал вагою 60 кілограмів. На відвідувачів чекає безліч відкриттів і вражень. Від керування роборукою, аж до можливості побачити власний голос і пам'ять металів. Потрапити всередину гігантської мушлі, ну і, власне, туди, де я зараз перебуваю, ось тут. Я, чесно кажучи, почуваюся трохи як Аліса у задзеркаллі. Ну і ви можете зрозуміти і здогадатися, побачити навіть, власне, зараз, що ось це тонель, який відтворює оптичну ілюзію. І в ньому навіть знімалися деякі відомі кліпи відомих українських виконавців. Я думаю, що ви однозначно і неодноразово бачили їх і по телебаченню, і в інтернеті. Можете навіть знайти зараз і перевірити самі. А от «Агенти змін» та всі інші проєкти Малої академії наук України, незважаючи ні на що, попри все, що ми з вами зараз переживаємо, залишаються не ілюзорними, а цілком реальними. І зараз для вас привітання від людини, яка очолює і згуртовує, надихає всю велику команду Малої академії наук України. Війна. Це те, що заповнило зараз нашу свідомість і те, до чого прикована вся наша увага. Оксен Лісовий, директор Національного центру «Мала академія наук України», військовослужбовець. Але чи задумувались ми, що війна насправді це те, що відбувається впродовж всього нашого життя? Війна між ідеями, війна між спільнотами людей, війна всередині себе. З самим собою. Кожен з нас воїн на цій війні. Кожен з нас обирає сторону або не обирає її, чим так само робить вибір. Для того, щоб бути ефективним воїном, треба розуміти, за що ти воюєш, чому ти це робиш і якими засобами. Наша школа «Агенти змін» – це один із вишколів, який ви проходите як майбутні воїни, які роблять вибір сторони конструктивної і сторони добра. Ця школа навчає вас знанням, методам і навичкам, які будуть вашою майбутньою зброєю в вашому виборі.
Вона посилює вашу мотивацію, вашу духовно-моральну стійкість, але саме головне, вона допомагає вам зорієнтуватися в системі цінностей. Я бажаю вам вірити в себе, як вірю в вас я. Я бажаю вам бути впевненими в своїй перемозі, в своєму успіху, в своїх здібностях, в своїй спроможності. Я бажаю вам не відступати. Стійкості, віри і перемоги вам. А тепер я хочу поділитися тим, чого вдалося досягти агентам. Пілотний проєкт відбувся 2015 року і залучив 22 учасники. Цього року ми вже маємо більше 100 учасників. Якщо бути точним, то 108. Загалом за ці роки у школі взяли участь 663 підлітки. Разом вони втілили 364 проєкти, до реалізації яких залучили понад 70 тисяч людей. І ще озвучу цифру, яка мене дійсно вразила. За ці роки юні агенти ЗМІН зібрали на свої проєкти більше мільйона гривень донатів. А це значить, що їхні ініціативи дійсно важливі для суспільства загалом і для місцевих громад зокрема. На превеликий жаль, цьогорічна школа відбувається в умовах війни, яка стала випробуванням для кожного із нас. І я щиро радію, що попри такі обставини, підлітки із усієї України продовжують реалізовувати свої проєкти. Більше того, ініціативи наших учасників спрямовані якраз на вирішення найгостріших, найактуальніших проблем. Це волонтерство, допомога армії, підтримка внутрішньо переміщених осіб, створення нових можливостей для молоді і так далі. Друзі, я вражений вашою відвагою, вашою витримкою. Сьогодні ви показуєте приклад і своїм одноліткам, і нам, дорослим, приклад того, що значить цілеспрямованість на шляху до мети. І просто зараз ми розпочнемо знайомство із тими ідеями, які реалізували учасники нашої 10-ї школи «Агенти змін». Наша перша учасниця взялася за дуже непросту, недитячу тему. Перебуваючи на окупованій території, ця відважна дівчина вела щоденник, у якому висвітлювала життя її земляків та репресії проти них. Її акаунт в одній із соціальних мереж набрав майже 1000 підписників і понад 70 тисяч переглядів відео. До неї зверталися японський телеканал Asahi та журналісти із Wall Street Journal для детальної інформації про окупацію. Її відео у програмі «Сніданок з 1+1» дивилися тисячі людей, які дізналися, що таке окупація насправді. Також вона допомагала волонтерам у зборі на евакуацію мешканців свого міста. Тепер дівчина, слава Богу, вже в безпеці і прагне поділитися із нами своїми думками і переживаннями. Давайте послухаємо. Всіх вітаю! І сьогодні я справді щаслива першою розповідати про проєкти «Агентів змін». Олександра Котляр, 16 років, місто Нова Каховка, Херсонська область. Проєкт «The Diary of Occupied». Мрія – навчатися у найпрестижніших закладах вищої освіти за кордоном і стати маркетологом, щоб презентувати український ринок у Європі. Нова Каховка – місто тисячі джерел. І тут для мене кожне місце рідне. Поблизу ГЕС з'явились тисячі жител. В них новокаховчани мирні. Цей віршик я написала 2 роки тому, коли жила в спокійній і мирній Новій Каховці. Але, на жаль, все змінилося. 24 лютого о 10 ранку російські війська війшли до мого міста. Вони одразу повісили свою символіку, навіть прапори СРСР, поставили Леніна в центрі міста, поставили свою владу, навіть розстріляли одну сім'ю на Каховський ГЕС, яка намагалась виїхати з окупованої території. Зараз на екрані ви можете побачити мою квартиру, яка постраждала від вибуху складу боєприпасів росіян. Але це не відміняє того факту, що було багато руйнацій. І сидячи в Новій Каховці на цьому кріслі в своїй кімнаті, я думала, чому про нас так мало говорять. Я хотіла змінити це. Я хотіла розповісти всьому світу, що відбувається на непідконтрольній території. Хотіла змінити ставлення до мешканців з цих територій. Хотіла, щоб мене почули. Саме так я створила The Diary of Occupied, або «Щоденник окупованих». Цей проєкт я почала створювати, ще перебуваючи у Новій Каховці, коли абсолютно не було ніякого зв'язку.
Я була однією з тих, хто стояв біля лікарень та шкіл просто, щоб знайти хоч якийсь Wi-Fi та написати рідним та знайомим, що зі мною все добре. На цьому акаунті ви можете побачити такі пости, як про, наприклад, інформаційний вакуум, як люди живуть без інформації та зв'язку з рідними. Чи знали ви, що українські мережі не працюють на окупованих територіях з 30 травня? А Wi-Fi зараз працює тільки російський, тобто з усіма обмеженнями та санкціями, які діють на території Російської Федерації. Також ви можете побачити історії людей, які, наприклад, виїжджали з окупованих територій. Цю історію надіслала нам дівчинка, яка розповіла, як вона зустріла війну, та яка розповіла, як вона переїжджала понтонну переправу і ледь залишилась живою. Також ви можете прочитати, чому Чорнобаївка – це взагалі не смішно, як люди виїжджають через Крим та про брак готівки. Зараз вам хочу показати одне з найпопулярніших моїх відео, яке, можливо, ви вже бачили. 24 лютого – день, який змінив життя кожного українця. Але чи знаєте ви, що таке окупація? Почнемо з найголовнішого – ліків та харчів. Спочатку повномасштабного вторгнення окупанти жодного разу не припустили українську гуманітарну допомогу. Аптеки та супермаркети були порожні перші місяці. Для дітей було дуже важко знайти дитяче харчування. Люди лише за допомогою волонтерів отримували якісні медикаменти, а пообмінювалися один з одним тим, що було. Продовження ви можете подивитися, перейшовши по QR-коду або знайшовши профіль в Instagram «The Diary of Occupied». Що я втілила? Я написала 22 дописи про життя в окупації, змонтувала 2 відео та переклала одне з них англійською мовою в подробицях про життя в окупації та виклала 5 сміливих історій людей, які анонімно написали нам в нашу Google-форму. Також моє відео було показане на ранковому шоу «Сніданок з 1+1», з чим мені допоміг Костянтин Грубич. До мене зверталася журналістка з Wall Street Journal, зверталося японське телебачення Asahi, та також я допомагала волонтеру Максиму Кільдерову зі збором грошей на евакуацію мешканців Нової Каховки. Давайте подивимось на мою статистику. На цьому акаунті вже є 900 підписників, більше 12 тисяч вподобайок сумарно з усіх постів, 160 тисяч переглядів на одному з найпопулярніших відео та від 20 до 100 тисяч охоплень на постах. Але найголовнішим для мене стала подяка від рідних та знайомих новокаховчан, які писали мені, телефонували та дякували за те, що я не боюся розповідати, що справді відбувається. Детальніше ви можете подивитися, перейшовши за QR-кодом або знайшовши сторінку The Diary of Occupied в мережі Instagram. А зараз нам слід притримуватися режиму тиші та вірити в наші Збройні Сили України. Дякую. Сашо, дуже дякуємо тобі за таку важливу роботу. Віримо, що вже незабаром над твоїм рідним містом буде майоріти український прапор. А ми йдемо далі і зараз почуємо історію про те, як перетворити власне хобі на проєкт із поліпшення здоров'я і настрою інших людей. Наша учасниця зараз за кордоном і у спосіб реалізації свого проєкту вона хотіла подякувати місцевій громаді за підтримку українських біженців. Тож спробувала реалізувати себе як тренерку і навчати людей того, чим вона займається уже понад 9 років. У місті свого перебування вона започаткувала офлайн і онлайн марафони, на яких дівчата і жінки покращують своє тіло за допомогою тренувань із стретчингу, пілатесу, фітнесу і кардіо. Марафони уже залучили майже 1,5 сотні учасниць і отримали багато позитивних відгуків. Привіт всім! Рада представляти вам свій проєкт «Free Stretching Space». Валентина Коновалова, 16 років, місто Гуляйполе, Запорізька область. Проєкт «Free Stretching Space». Мрія – реалізовувати лише ті проєкти, які присвячені самовдосконаленню, покращенню життя і країни. «Free Stretching Space» – це проєкт, сенс якого в тому, щоб навчити дівчат і жінок різного віку, як займатися стретчингом, пілатесом і кардіо. Я займаюся спортом, танцями, стретчингом понад 10 років. Вивчаю анатомію тіла людини і постійно поповнюю свої знання науковими відео та статтями. Саме тому в своєму рідному місті Гуляйполе
я почала пропрацьовувати ідеї втілення концепції в життя, пов'язаним із популяризацією Стреченгу. Але все було настільки просто до моменту повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Все змінилося 24 лютого. Саме тому я була вимушена виїхати в Литву, маленьке місто Шальчінкай, з населенням всього 6 тисяч людей. Шальчінкай – це місто, в якому люди не звикли приходити на спортивні заходи. Але це не зупинило мене. Я стала засновницею проєкту Free Stretching Space, головними цілями якого було спробувати себе як тренерку, навчити стретчингу, пілатесу та кардіо людей і таким способом віддячити литовцям за допомогу Україні. У цьому мені допомогла моя чудова команда. Мої улюблені батьки Світлана і Павло були у ролі фотографів і створювали реально класний контент, не дивлячись на те, що за фахами не працюють на інших професіях. Я була у ролі менеджерки, організаторки, тренерки, SMM-менеджерки та дизайнерки. Як результат роботи, я створила два марафони у форматах онлайн та офлайн. Офлайн-марафон тривав місяць, а планувався всього 2 тижні. Реєстрація нього відбувалася через Google форму. Окрім цього, перед першим заняттям я запитувала, чи потрібно для когось додатково придбати коверки у випадку його відсутності. Мені вдалося зібрати неймовірних дівчат, які були в захопленні від тренування, поясненням, ментально відпочивали та насолоджувалися музикою. Окрім цього, під час заняття до мене підходили дівчата із запитом, чи можна приєднатися до нас наступного разу. Також, коли марафон двотижневий підбігав кінця, мені було приємно чути від дівчат, що вони хочуть його продовження, оскільки бачили перші результати. Стосовно кількісних результатів, я зібрала понад 70 дівчат. Наймолодшій учасниці було 15 років, а найстаршій – 57. Таких національностей, як литовки, польки та українки. Онлайн-марафон почався паралельно із офлайн-проєктом, популяризацією якого я займалася через свій робочий інстаграм. Окрім цього, всю інформацію я перепочувала собі на особисту сторінку у Фейсбуці, де мене підтримували локальні пабліки Шальчінкаю і поширювали всю інформацію у своїх групах, за що я їм дуже вдячна. А зараз найцікавіша частина онлайну – саме тренування. Загалом я займалася всередині, але якщо була виходити можливість на вулицю, я завжди нею користувалася. І насолоджувалася одразу 3 речами – тренуванням моїх дівчат, особистим тренуванням і природою. Хочу показати вам і сказати, що програма моїх марафонів від його формату не змінювалася, оскільки я підбирала тільки ті вправи, які може виконати майже кожна дівчина або жінка без додаткової фізичної підготовки та лише з допомогою коверку. Стосовно кількісних марафонів, я зібрала 77 учасниць віком від 15 до 45 років. Серед національностей були українки, турчанки та литовки. Учасниця офлайн-марафону поділилася своїми результатами у сфері спорту і зазначила, що в неї покращилася постава, підтягнувся тонус тіла і його рельєф змінився. І саме через це вона продовжила займатися зі мною на онлайн-тренуваннях. Також мені дуже приємно отримувати безліч повідомлень в особисті. Окрім цього, про мене написали статтю у районну газету «Шальча» міста Шальчінкаю, де дівчата залишили відгуки і враження про мої тренування. А сама газета написала більше про види спорту, які я предоставляла на проєкті. Окрім цього, працюючи влітку журналісткою, я брала інтерв'ю у мера Шальчінкаю Здіслава Палєвича, де він відмітив, 16-річна українка створила проєкт, який покращує комунікацію між приїжджими та корінними жителями міста. Але він не знав, що то була я. Коли я йому про це повідомила, він був здивований моєю активністю і віддячив мені за це, за що я йому дуже вдячна. Бюджет мого проєкту не потребував великих затрат, оскільки рекламу я робила сама. Дизайн я також робила сама. Приміщення було мені надано одним із партнерів, а спортивне обладнання коштувало мені всього в 10 євро. Моїми партнерами були Сінюнія, а тобто Старостат Українською, а особливо Мирослав Дівіркєвич, міжнародна компанія «Лотос Балтіка» і районна газета «Шальча», за що я їм дуже вдячна. З особистих результатів я зрозуміла всю специфіку мого проєкту і буду використовувати всі його плюси в майбутньому його поширенні, не дивлячись на закінчення навчання в школі «Агенти змін».
Також я хочу сказати, що перевиконала всю мету, оскільки хотіла створити лише один марафон, а створила два. Окрім цього, я вкотре переконалася, наскільки важливо робити, а не говорити. Саме тому надалі буду створювати проєкти. Якщо у вас є ідеї для співпраці, або ви хочете поділитися особистими проєктами, завжди буду рада вас бачити в особистому інстаграмі, робочому інстаграмі або ж на електронній пошті. Дякую за увагу! Створюйте себе і свою реальність! Дякуємо, Валю! Нехай твій проєкт і надалі вдосконалюється і залучає дедалі більше людей. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що все починається із мрії. Так, і грандіозний проєкт під назвою «Агенти змін» був втілений у життя завдяки мрії однієї людини, яка згуртувала навколо себе велику спільноту однодумців. Як усе починалося і що дає сили рухатися далі в цей непростий час, про це ми зараз почуємо від ідейної натхненниці нашої школи. Вітаю, дорогі випускники 10-ї ювілейної школи «Агенти змін» і шановні глядачі. Катерина Клюзко – засновниця всеукраїнської школи «Агенти змін», психологиня, тренерка. Кожен день нашого життя ми постаємо перед вибором – бути жертвами обставин минулого, долі чи героями-творцями нашої історії. Кожен учасник цьогорічної школи є героєм нашої історії, який попри виклики сьогодення обрав бути творцем свого майбутнього. Так загартовується наша стійкість. Вона починається з прийняття відповідальності, коли ти не відповідаєш за усе, що сталося з тобою, але ти відповідаєш за те, як ти дієш, якою є твоя відповідь. І ваша відповідь у 13, 14, 15, 16 років є гідною і достойною. Ви діти свободи і правди. І в правді і єдності ми незборимі. Кожен з вас втілив свою мрію. Мрію, яка дає сили і крила. Мрія, яка наближає нас до перемоги. Колись ця школа «Агенти змін» теж була моєю маленькою мрією. Створення простору, де підлітки можуть навчатися, відчувати себе щасливими, будувати стосунки у довіри разом з наставниками і тренерами, а також отримувати навички і знання, і вміння для того, щоб змінювати себе, свої міста і свою країну. За 10 шкіл ми пережили чимало випробувань. Зміни в команді тренерів, масштабування, навчання і розвиток інституту менторства і тренерства, пандемію і адаптацію усіх матеріалів онлайн. І кожного року ми зустрічали виклики і долали їх. Цього року виклик війни ми теж прийняли. І попри повномасштабне вторгнення Росії в Україну, ми продовжили навчати наших дітей. Бо наше майбутнє – в наших дітях. Я хочу щиро подякувати організаційній і тренерській команді «Агенти змін», Національному центру «Мала академія наук України», батькам і вчителям, які були поруч з дітьми, нашим захисникам, які тримали і тримають оборону. Ми здолаємо ці виклики. Нехай цей досвід, дорогі учасники, який ви отримали, правді і свободі, в незборимості і єдності. Вам буде на згадку про те, що ідеального часу для втілення мрій не існує. Є лише наше сьогодення. І з викликами ми будемо зустрічатися завжди. І ваш досвід у школі «Агенти змін», ваш досвід втілення проєктів буде нагадувати вам про те, що все в цьому світі можливо. Що мрії стають реальністю, коли ми щодня докладаємо до цього зусиль. Я хочу побажати дорослим, які дивляться нашу трансляцію, нехай історії дітей будуть для вас натхненням про те, що наше покоління, наша молодь будує майбутнє вже зараз, будує країну, в якій хочеться жити. Дякую вам. Слава Україні! Ну і
Переходимо до наступної учасниці, яка організувала курси англійської мови для дітей-переселенців. Погодьтеся, це дійсно дуже потрібна справа, адже не секрет, що знання англійської в сучасному світі дає безліч можливостей для самореалізації в роботі і загалом у житті. Дівчина вирішила долучити до проєкту дітей різного віку, зокрема і дошкільнят. Дізнається, що займатися із малюками було нелегко, але дуже цікаво. А ще вона навчилася працювати у команді і тепер намагається щодня вдосконалювати свої знання і вміння. Слухаємо. Вітання усім! Рада презентувати свій проєкт Smart Kids. Дана Ігнатієва, 15 років. Місто Дунаївці, Хмельницька область. Проєкт Smart Kids. Мрія стати вчителькою. Як ви гадаєте, яка мрія може бути у дівчинки, яка, можна сказати, виросла в школі, поіменно знала усіх учнів та усіх вчителів? І ще будучи в садочку, мріяла стати вчителькою, вчителькою англійської, так як її матуся. Так, я з дитинства вирішила, мені бути вчителем. І ось, нарешті, моя мрія здійснилася. Так сталося, що багато людей в зв'язку із війною прибуло до мого міста. Я розуміла, що особливо важко діткам, тому вирішила започаткувати гурток з метою вивчення англійської. Як результат, охочих виявилося чимало, і до нас з радістю долучилися також місцеві дітки. Малюки швидко знайшли спільну мову, працювали у групах, знайшли нових друзів. А щодо уроків, то нас було мега весело. Ми вивчали нові слова, збагачували наш вокабуляр, виконували різноманітні руханки, грали пізнавальні ігри. Тому, аби допомогти вам зануритись у атмосферу нашого уроку, я пропоную переглянути коротке відео. Для того, аби якось урізноманітити наші заняття, ми відвідували еко-клас, де дітки могли побігати, подихати свіжим повітрям, милуватися природою і, звісно, ми продовжували навчатись. А це наш похід до музею науки, де дітки мега корисно та цікаво провели разом час. Я розуміла, що дітки, вони активні, вони завжди хочуть руху. Вони хочуть чогось нового, вони сучасні діти. Тому для того, аби зацікавити їх ще більше до англійської, я запропонувала знімати TikTok англійською мовою. Звісно ж, всі радо погодились. І в нас з'явилась така традиція, що після заняття ми разом вивчали рухи, обирали англійські пісні та публікували наші відео на нашій інстаграм-сторінці. До речі, якщо вам цікаво подивитися, то ви можете перейти за QR-кодом та переглянути наші відео. До свого проєкту я також залучила іноземних волонтерів. Це Аманда Лазур та її маленька донечка Скарлет. Маленька донечка Скарлет розповідала нашим діткам про те, що вони підтримують Україну та приходять до школи у вишиванках. Це неабияк підбадьорило дух нашим маленьким патріотам. А це урок з Анною та Франком Міншелами. Разом з ними ми говорили про домашніх улюбленців. Дітки приносили фото, описували та розповідали про своїх тваринок. Я намагалася відкривати діток не лише любов до англійської, але й любов до України. Тому неодноразово ми знімали відеоролики для підтримки наших воїнів, для підтримки ЗСУ. А щодо останнього року на Smart Kids, то я вважаю, що він був зворушливий для усіх нас. Я розуміла, що багато діток я бачу, можливо, й востаннє. Тому на згадку про англійську, про Smart Kids я кожному роздала такі медалі. Щодо результатів. Загалом нас було проведено 20 уроків. Понад 30 дітей відвідували заняття. І вивчили ми близько 100 слів.
Неодноразово я отримала повідомлення від батьків, які щоразу дякували за заняття, від просто читачів, які спостерігали за нами в соцмережах. Не менш приємним було те, що мою роботу оцінила міська влада, і я отримала стипендію за мій проєкт. А це люди, які завжди були поруч зі мною. Моя мама, пані Світлана, і також вчитель англійської мови. Вона давала мені завжди рекомендації щодо моїх занять. Пані Веліна, міський голова, завжди цікавилася нашими заняттями, уроками та дітками. І пані Марта, директор будинку творчості школяра, до нас і проходили заняття. Людина, яка мега сильно мене підтримала. Іноземні волонтери. Аманда Лазур, Франк та Анна і Кларк з Америки, і Леонор з Канади. Останні дописи на своїй сторінці я присвятила людям, які підтримували мене в моєму проєкті. А також був знятий відеоролик для моїх малюків, де я згадала абсолютно кожну дитину та подякувала за наш час, за проведене разом літо. А що ж після проєкту? Ми часто зустрічаємось з кимось на дворі, з кимось у школі, ми обіймаємося та пригадуємо наші уроки. І зовсім нещодавно я отримала відео від моєї учениці, яка повернула за себе додому у Київ, проте захотіла зробити мені приємно і зняла мені ось таке відео. А я хочу поділитися із вами. Дуба моя вчителька, я тебе дуже люблю. Я хочу, щоб швидше до тебе приїхали. Хочу знав твої уроки і заняття у тій самій лучшій школі на всій землі. Я тебе дуже люблю. Отож, закінчуючи на такій приємній ноті, я хочу сказати те, що я полюбила цю справу. На кожне заняття я не просто йшла, я летіла. Тож, закінчуючи словами Стіва Джобса, єдиний спосіб зробити щось дуже добре – любити те, що ти робиш. Дякую вам за увагу. Дякуємо Дані і продовжуємо нашу подію. Ну, а наша наступна учасниця мріяла про те, щоб підлітки, які хочуть розвиватися у кіноіндустрії, змогли об'єднатися і самостійно створювати та випускати власні фільми. І реалізувала свою мрію. Вона створила із нуля цілу молодіжну кіностудію. Разом із командою вже навіть випустила перший фільм – короткометражну психологічну драму під назвою «Аркуш життя». Історія головної героїні базується на реальних подіях із життя авторки і розповідає про переїзд із окупованої території та труднощі адаптації до нового місця проживання. Стрічку вже можна подивитися в Інстаграмі. Ну і наразі команда працює над англійськими субтитрами, щоб запустити фільм на кінофестиваль. Всім агентам вітання! І сьогодні ми неймовірну можливість розповісти вам про історію реалізації моєї давньої мрії. Сподіваюся, що саме ця історія стане мотивацією для багатьох, що немає нічого неможливого. Катерина Копа, 15 років, місто Київ, проєкт «Ківіс Стюдіо». Мрія – стати режисеркою. А тепер ближче до проєкту «Молодіжна кіностудія «Ківіс Студіо». Взагалі, в своєму житті я цікавлюся кінорежисурою, я планую поступати на режисера, і в мене є такі великі амбіції, як створити свою власну кіностудію, яка зможе випускати наші українські фільми і створювати конкуренцію на міжнародному світовому ринку. Тому я подумала, що якщо в мене такі великі плани, я маю бажання та ідею, чому б мені не розпочинати свій кар'єрний шлях вже прямо зараз? Тож, я почала з того, що мала зібрати команду однодумців. І ви тільки подивіться, які прекрасні молоді люди об'єдналися заради цієї мети. Ми провели далеко, як на один московий штурм, просто щоб об'єднати усі наші навички, вміння, думки, ідеї. І в цілому підбити підсумки того, як саме ми могли б організувати такі зйомки. Це не було марним, тому що, по-перше, ми долучили величезну кількість людей до цього. Це близько двох спонсорів,
кастинг директора. Так, ми проводили кастинг акторів, і завдяки цьому ми долучили близько 7 досвідчених людей. В цілому люди, які просто були зацікавлені нашою ідеєю та давали нам приміщення, техніку або підтримували порадами та побажаннями. Ми змогли відтворити близько 4 знімальних майданчиків, ми провели 3 знімальні дні. І ось такою дружньою сім'єю, замотивовані, ми вирішили, як справжні професіонали, розбити тарілочку на щастя, щоб наш фільм був вдалим і швидко популяризувався. І все ж таки так, щастя було на нашій стороні, тому що вже через 2 тижні після зйомок ми змогли випустити наш перший короткий метр «Психологічна драма», «Аркуш тя». Насправді цей фільм є дуже актуальним зараз, тому що він про дівчинку Елю з Маріуполя, яка приїхала до Києва внаслідок повномасштабної війни. Еля відвідувала свого психолога протягом місяця, і у фільмі відображається їх останній сеанс. Під час цього сеансу Елі з погадами повертається до тих часів, коли вона тільки починала звикати до життя у новому для неї місці. Як вона намагалася перебороти себе, свої відчуття, як вона намагалася справитися зі своїми страхами. Якщо вам цікаво, чи змогла Еля все ж таки звикнути до нового для неї місця, як вона змогла прийняти усі свої почуття і що саме вона для цього робила, то ви можете перейти за ось цим посиланням Kiwi Studio і долучитися до перегляду нашого короткого метру. Залишайте там свої відгуки, коментарі, тому що саме вони допоможуть нам розвиватися, ставати кращими, враховувати свої помилки. І я сподіваюся, що в майбутньому завдяки вам ми станемо професійною кіностудією. Тож, я як продюсерка даної презентації, і тепер ви знаєте людей, до яких можете звертатися за створенням реклами або відеороликів. Долучайтеся, будемо раді співпрацювати. Дякую. Ну що, друзі, давайте побажаємо Каті успіху, а її фільму вдячних та вдумливих глядачів. Ну а я, як бачите, вже повернувся із Задзеркалля і перемістився в іншу локацію, абсолютно фантастичну. Це, можливо, космічний корабель, або уявіть собі, що хочете. А тут точно дивовижі, ще й тому, що далі на вас сюрприз чекає, про який ви не здогадувалися. Зараз ми будемо розігрувати подарунки. Це мерч Малої академії наук та агентів змін. Загалом маємо 10 наборів, бо школа у нас 10-та за рахунком. Це блокнот, ручка, наліпки та значок на магніті. Зараз подивимося, хто ж буде записувати свої свіжі ідеї до новеньких блокнотів, обклеювати гаджети наліпками і носити пін на рюкзаку. Ну що, поїхали? Гайда визначати власників подарунків. Кому сьогодні усміхнеться доля? Це Софія Семенюк. Вітання! Перша наша переможниця сьогодні – Софія Семенюк. Аліна Бондар. Аліна Бондар отримає другий набір подарунків, а їх, я нагадаю, аж 10. Павло Саміло. І ще один переможець. Подарунок відходить і відлітає до Павла. Ангеліна Хоміцька. І ще одна переможниця. Подарунки від Малої академії науки і агентів змін твої. І нова переможниця Катерина Лисенко. Вітаю! Колесо зупиняється. Анна Скрипник. Анна Скрипник – володарка наступного пакету подарунків від Малої академії науки і агентів змін. Mm,
Данило Рижевський. От хвилює момент, коли дотягує, так би мовити, колесо аж до наступного поля. Таким чином, ось хто буде писати у свій блокнот нові ідеї для наступних сезонів агентів змін. Надія Соколова. Надія Соколова – наша наступна переможниця, учасниця, яка отримає подарунки. Негірняк Дем'ян Богдан. Юнель Гулієва. І ще одна власниця подарунків від Малої академії наук та агентів змін. Друзі, я вітаю усіх щасливчиків. Трішки заздрю, бо у мене таких подарунків немає. Ну а з вами щодо отримання ваших сувенірів сконтактуються організатори із школи, так що чекайте на зв'язок. Друзі, я знову перейшов до іншої частини експозиції Музею науки, і тепер поруч зі мною хімія. Бачите, як тут фаново подана інформація про гормони. Як тепер кажуть, дуже інстаграмна локація, мені здається, мені теж треба цим скористатися. Ну що, одна справа зроблена, до інших наших спільних справ. Як ви гадаєте, який із цих гормонів найбільше керує нашими учасниками перед виступом? Мені здається, що адреналін. Тому що кожен фактично стресує перед презентацією. Ну, ви з цим погодитеся. А от після виступу на сцену вже виходять вони – дофамін і ендорфін. Ну, тому що фактично кожен учасник відчуває справжнє задоволення, коли ділиться з іншими своїми досягненнями. Тож продовжуємо слухати ці історії успіху. І зараз ми дізнаємося про проєкт, який дає змогу багатьом людям отримати доступ до індивідуальної освіти, що дійсно дуже важливо, особливо в умовах війни. Наша учасниця створила потужну онлайн-платформу, що допомагає учням безкоштовно займатися із репетитором. А старшокласники і студенти завдяки проєкту можуть отримати досвід роботи репетитором і волонтером та цінні поради від старших колег. Ініціатива привабила дійсно багатьох абсолютно різних людей з України і з-за кордону, від учнів, що отримали 200 балів за ЗНО, до учасників міжнародних олімпіад і програм обміну. Цікаво, чи не так? А ще фішка цього виступу в тому, що для нього дівчина придумала собі псевдонім, який перегукується із назвою проєкту, та створила візуальний образ – своєрідний маркетинговий хід. Дивимося. Вітаю усіх! Бажаю отримати максимально багато енергії та мотивації від сьогоднішньої події. Тенгліна, 15 років. Проєкт «Tangle of Skills». Мрія інтегрувати освіту у реальний світ, а реальний світ – в освіту. Дуже рада можливості розказати про цей проєкт, тому що не кожен учень має можливість отримати якісні знання у школі або займатися із репетитором, а для молоді частою проблемою є вийти із школи, немає досвіду, немає роботи, немає досвіду. Тому я вирішила створити онлайн-хаб репетиторів-волонтерів Tangle of Skills. Ми робимо індивідуальну освіту доступною для кожного, надаємо досвід репетиторства учням та студентам, а також поради, лекції, матеріали від професіоналів. На нашому сайті ви можете знайти аж три підменю – учні, репетитори та професіонали. Але хто ж вони такі? Учень – це будь-який школяр, який має проблеми із будь-яким предметом, але не має можливості найняти репетитора. Репетитор початківий – це старшокласний студент, людина на КПР, який хоче допомагати оточуючим, але не має досвіду репетиторства. Репетитор-експерт – це професіонал своєї справи, який дуже хоче допомагати юним колегам. Ось так виглядає шлях між учнів. Це заповнення анкети, потрапляння у затишну спільноту, підбір репетиторів та обмін контактами. А так виглядає шлях нашого початківця. Це заповнення анкети, потрапляння у спільноту юних і професійних репетиторів, перегляд лекцій, підбір учня, а також після місяця роботи можливість отримати сертифікат. А так виглядає шлях нашого професіоналу. Він заповнює одну з анкет на проведення конференції або розміщення матеріалів, потрапляє у спільноту, де відповідає на питання новачків, проводить лекцію, яку ми потім розміщуємо на Ютубі, також отримує сертифікат.
Над цим проєктом працює крутезна команда, а також нам допомагають організації із інформаційним просуванням та експертними порадами. І чого ж разом із командою ми досягли? Ми отримали 90 заявок від учнів, 158 заявок від репетиторів, 142 пари ми обміняли контактами, тому що кожен учень може обрати від 1 до 4 предметів, а також кожен репетитор може сказати, скільки в нього є місць на волонтерство. 204 людини стали користувачами нашого сайту. Ми опублікували 23 корисні дописи в Instagram, а також провели 7 лекцій на загальнопедагогічні теми, наприклад, розвиток репетитора. Кожен наш репетитор, а також учень може скористуватись нашою платформою Moodle, де можна провести конференції, розмістити тести, завдання, чати та інші різні активності. А також було проведено навчання по цій платформі. Але найголовніше, що ми отримали, це ваші відгуки, фото, усмішки, у тому числі із агентської спільноти. Ми цьому радімо кожен раз як вперше. Тому запрошую вас стати нашим учнем, репетитором або просто приглянути наш гарненький інстаграм. І залишається останнє питання. Хто ж така Тангліна? Тангліна – це частинка моєї душі, яка назавжди залишиться із цим проєктом та агентами змін. І пам'ятайте, якщо хочете насправді чомусь навчитись, навчіть цьому іншого. Tangle of Skills – від учнів для учнів. Дякуємо Тангліні і переходимо до нашої наступної учасниці. Ця небайдужа дівчина створила проєкт, спрямований на допомогу тваринам. Адже під час війни страждають не лише люди, але й наші чотирилапі друзі. Під час реалізації проєкту була проведена благодійна художня виставка – аукціон картин. А всі зібрані кошти пішли на допомогу безхатнім тваринам рідного міста авторки. У процесі реалізації не обійшлося без складнощів, але, як розповіла наша учасниця, здолати їх допомогли самонавіювання та мама, яка сказала: «Ніхто не допоможе тобі більше, ніж ти сама». І справді, мудра та мотиваційна фраза. Згодні? Тоді давайте почуємо цю історію. Вітаю усіх! Дуже щаслива, що маю можливість презентувати вам свій проєкт. Тетяна Зимогляд, 16 років, місто Суми. Проєкт «Лапки в долоньках». Мрія – відповідальне ставлення людей до тварин. Не як до речі, яку можна викинути, коли набридне, а як до живої істоти, що теж відчуває і любить. Сьогодні я розповім вам про свій проєкт «Лапки в долоньках». І його презентацію хотіла б почати з питання. Чи є у вас домашні улюбленці? Хто вони? Як їх звати? Згадали? Чудово! Тепер я хочу познайомити вас ближче з моїм другом. Це Бакс. Він з'явився у мене в минулому році і став важливою частинкою мого життя. Він змінив мене. Змінив на краще. Я не дарма просила вас згадати своїх улюбленців. Подумайте, чи любите ви їх? Я впевнена, що так. І я люблю Бакса і вже не уявляю свого життя без нього. А тепер погляньте на крихітку справа. Чи любить хтось її? Ні, бо вона самотня. Після появи Бакса кожну таку тваринку я порівнюю з ним і розумію, що він не зміг би жити без нас. А вони, навіть попри труднощі, живуть. Мені дуже захотілося їм допомогти. Але як? Тоді я подумала про можливість використати для цього своє захоплення. Я художниця, малюю вже 6 років і давно мріяла про проведення власної виставки та продаж картин. Тому вирішила, чому б не об'єднати приємне з корисним, зробивши виставку благодійною? Тож почалася підготовка. 3 місяці я писала картини і за цей час підготувала 10 робіт. Деякі з них ви можете бачити на слайді. Також долучила до виставки інших художників. Серед них є мої знайомі, а є ті, хто дізнався через Instagram. Їх роботи також представлені на слайді. І ось все готово. 20 серпня відбулось відкриття виставки. Воно відбувалося одночасно офлайн у бібліотеці філії номер 17 та на сторінці в Instagram. І тривала виставка до 27 серпня. Для зручності збору та підрахунку коштів я створила банку в Монобанку. І в результаті з проданих картин зібрали 3350 гривень. На них мені вдалося придбати їжу, посуд та інвентар для притулку для собак.
Зі списком для купівлі мені допомогли громадська організація «Справжній друг». І після того, як покупки було зроблено, я відвезла це все до притулку. Для мене цей проєкт став з одного боку справжнім випробовуванням, а з іншого – це був дійсно безцінний досвід. Я вперше практикувалася як керівник проєкту, і це було дуже цікаво та корисно. Навчилась вести розмову і швидко самоорганізовуватися в складних ситуаціях. Познайомилась з неймовірними людьми і здійснила давню мрію, продавши власні картини. А головне – зробила перший невеликий крок до великої цілі. Цей проєкт став частинкою мене, і я хочу його продовжувати. Перше, що я хотіла б зробити, це зібрати команду вмотивованих та зацікавлених людей. Адже цей проєкт я робила самотужки, за деякої допомоги моєї мами. Однозначно буду продовжувати співпрацювати з художниками з інших міст, а можливо і країн. Ще я планую ввести принцип 60/40. Він буде дуже зручним як для художників, так і для майбутніх покупців. Адже художні матеріали зараз не дешеві, а для своїх картин митці здебільшого використовують лише якісні. При застосуванні цього принципу 60% від суми картини буде йти на благодійність, а 40% – художнику, як відшкодування за матеріали. Ну і звісно ж буду займатися розвитком сторінки в Instagram. Тож якщо цей проєкт вас зацікавив і ви хотіли б стати частинкою моєї команди або долучитися як художник, залишаю тут свої контакти для комунікації та подальшої співпраці. І не будьте байдужими, допомагайте! Дякуємо Тані за цікаву доповідь і дякуємо всім учасникам, які уже виступали і виступи яких іще попереду. А зараз спеціально для вас буде мотиваційне привітання від людини, яку, я переконаний, ви всі добре знаєте. Отже, давайте дивитися. Я хочу привітати всіх учасників з успішним втіленням власних проєктів, а також з проходженням школи «Агенти змін». Ігор Клименко – найкращий студент світу за версією Global Student Prize. Я хочу привітати всіх учасників з успішним втіленням власних проєктів, а також з проходженням школи «Агенти змін». Таким чином, найважливішим є те, що, незважаючи на всі випробування життя, незважаючи на всі поразки, незважаючи на всі невдачі, вже в такому віці ви готові працювати далі, ви готові створювати власні проєкти, брати відповідальність та будувати ту країну, в якій хочеться жити. Якщо коротко, мені 17 років, я розробником проєкту квадрокоптер міношукач, отже це спеціальний пристрій для дистанційного знаходження вибухонебезпечних об'єктів на певній території. Почав думати про проєкт ще в 9 років, а більш активно почав працювати разом з молодою академією 2 роки тому. І цікавим є те, що саме ці люди підтримували мене і підтримують далі. Саме вони навчили мене, як створювати власні розробки, створювати наукову роботу, презентувати її як в Україні, так і на світовій арені. І це я неймовірно вдячний Малій академії наук. Також я хотів наголосити на тому, що дуже важливо йти вперед. На сьогоднішній день моєю місією, напевно, місією кожного українця є боротьба за нашу державу. Не варто здаватися, не варто боятися поразок, не варто боятися невдач. Потрібно йти вперед, потрібно йти до своїх цілей, створити власні проекти, створити власні розробки. І в майбутньому це зможе допомогти як вам, так і людям в Україні, так і людям по всьому світу. Також важливим є те, що потрібно працювати в команді. Потрібно групуватися. І останні події довели, що лише в команді, лише будучи однією великою родиною, ми можемо досягати неймовірних висот. Ми можемо створювати неможливі речі. І саме це є головним, що в команді ми можемо створити будь-що. І наостанок, хотілося б просто побажати вам ніколи не здаватися. Йти вперед, йти до своєї цілі. У будь-якому віці ви можете створити власну ідею, власний проєкт. І в майбутньому ви побачите, що саме ваша розробка може змінити життя людей, може змінити повністю світ на краще. Слава Україні! І нашу презентацію продовжує учасниця, яка спрямувала свої вміння і таланти на те, що зараз у різний спосіб намагаємося робити всі ми – на допомогу армії. Дівчина разом із командою виготовляла патріотичні прикраси та продавала їх у своєму місті – на фестивалях та на інших заходах. Всі отримані кошти пішли на підтримку наших хлопців і дівчат на фронті. Чудова ініціатива, погодьтеся. Вітаю усіх! Рада, що маю можливість презентувати вам свій проєкт «Підтримай Україну». Віталіна Горопаха, 13 років, місто Радивилів, Рівненська область. Проєкт «Підтримай Україну». Мрія, закінчення війни і подорожі по світу. З початком повномасштабного вторгнення
Я хотіла бути чимось корисною для наших військових, тому я реалізувала проєкт «Підтримай Україну», в рамках якого я своєю командою зібрала 89 тисяч гривень. Як же нам вдалося це зробити? Я зібрала команду з підлітків, таких же як я. Ми залучили учителів образотворчого та трудового мистецтва, виготовляли прикраси та продавали їх. В ході реалізації проєкту було проведено 41 ярмарок. Виручені кошти були витрачені на подаруночки для військових. Також нас запрошували на фестивалі волонтерська організація нашого міста. Волонтери телефонували нам, ми виготовляли прикраси та реалізовували їх. Також в реалізації проєкту нам допомогли підприємці нашого міста. Ми залишали прикраси у кафе та магазинах, а продавчині з радістю допомагали нам у їх продажі. Хочу висловити подяку підприємцям та своїй команді, яка проробила важку роботу для того, щоб реалізувати цей проєкт. У результаті було придбано тепловізор, а решта 21 тисячу гривень передано на автівку для військових. Також, щоб підняти настрій нашим захисникам та захисницям, я з командою виготовила 100 шевронів, які було передано на передову. Перейшовши за посиланням, ви можете обрати щось для себе з нашого товару та допомогти нам у подальшому розвитку проєкту. Дякую за увагу! Підтримуємо Україну разом! Дякуємо Віталіні. Упевнений, що її проєкт допоможе наблизити нашу перемогу. А зараз переходимо до завершальної доповіді нашої презентації. Авторка цього проєкту – величезна шанувальниця мистецтва. Любить фотографувати, читати, а найбільше – досліджувати українську культуру. Через це і виникла ідея популяризувати її серед молоді. Ну і, звісно, де це найліпше робити? У соцмережах. Наша учасниця створила багато дописів і відео про українських письменників, художників, діячів театру, композиторів, а ще про літературні угрупування, мистецькі течії, стилі, книги та вірші. Навіть попри таке широченне охоплення тем, вона змогла все поєднати і набрати велику аудиторію, якій теж це надзвичайно цікаво. Ну і заодно добре прокачала свої скіли в СММ. Давайте дізнаємося, як це в неї вийшло. Усім привіт! Надзвичайно рада презентувати свій проєкт про українську культуру. Неоніла Борецька, 16 років, місто Луцьк, Волинська область. Проєкт «Відлуння». Мрія – творити зміни, організовуючи різноманітні культурні заходи та поширюючи українське мистецтво. Колись мені здавалось, що українська література нудна й нецікава, і не існує жодного твору з щасливим кінцем без трагічної смерті головного героя. Проте це все стереотипи. І дуже шкода, що часто наша культура асоціюється з меншовартістю, а при її згадках виникають асоціації лише кріпаків. Безперечно, це частина нашої історії, проте є щось більше, ніж це. Такою була моя мета, коли я створювала свій проєкт – розповісти про українську культуру без жодних стереотипів та показати її різноманіття. Адже, не повірите, твори з щасливим кінцем існують. Більше того, деякі слова, які ми використовуємо щодня, створили саме українські письменники. Чи ви знаєте, хто придумав слова «промінь», «світогляд» та «мистецтво»? Обов'язково збережіть свої ідеї, адже в кінці презентації ми перевіримо їх на правильність. Я зрозуміла, що моя цільова аудиторія – це підлітки та молодь, а вони часто проводять багато часу в соцмережах. Тому я створила акаунти в Тіктоці та Інстаграмі, де в цікавому, а головне доступному і зрозумілому форматі розповідала про культуру. До речі, це самі посилання на соцмережі. Обов'язково підписуйтеся, адже мій проєкт є довготривалим. І навіть зараз я з дизайнеркою створюю нові відео та дописи в соцмережах. Упродовж проєкту ми говоримо про діячів культури та мистецтва. Наприклад, Миколу Леонтовича та його легендарний Щедрик. А чи ви знаєте, що всесвітню славу Щедрику принесло американське турне капели
створеної за підтримки Симона Петлюри. Розповідали про Олеся Курбаса та театр «Березіль», Івана Нечуя Левицького та літературну організацію «Папліте». Окрім цього, нашою постійною рубрикою були художники та їхні відомі картини – Микола Помоненко та Георгій Нарбут, творець перших українських банкнот. Було безліч дописів про письменники, про письменників та літературні течії, в яких вони працювали – Ольга Кобилянська, Леся Українка та неоромантизм, Микола Вороний та Олександр Олесь і символізм, Василь Стефаник та експресіонізм. Ми створювали багато історій в Інстаграмі, де в інтерактивному форматі дізнавалися ще більше фактів про твори, картини художників та письменників. Водночас були тематичні матеріали, наприклад, про державний прапор України, де ми дізнавались історії створення як і державного прапора України, так і свята на честь нього. Про те, що матеріали були цікавими та корисними для глядачів, свідчить статистика в Інстаграмі у 7 тисяч охоплення та 450 вподобань. Іншою частиною мого проєкту стала сторінка в Тіктоці. Привіт! А чи знаєш ти художників за їхніми картинами? 1, 2, 3. Отож, це картини українського художника, який працював в стилі реалізму, Миколи Помоненка. Зверху картина «Ранок Христового Воскресіння», а знизу картина під назвою «Вечоріє». 1, 2, 3. Це ілюстрації Енеїди, створені Анатолієм Базилевичем. Увага, він це робив більш ніж 9 років. Спочатку досліджуючи побут та культуру стародавньої Греції та Риму, а потім України 17 та 18 століть. 1, 2, 3. А це роботи Георгія Нарбута, творця перших українських банкнот, це 100 гривень УНР, так само творця великого і малого герба української держави і початки гетьмана Івана Скоропадського, а також він ілюстрував різноманітні журнали, наприклад, це журнал «Наше минуле». Ще більше про культуру на нашій сторінці. Чекаємо вас у Тіктоці, а поки хочу поділитися статистикою у 50 тисяч охоплення та більше 10 тисяч вподобань. Було надзвичайно приємно отримувати відгуки про цікавий формат та цікаву інформацію у соцмережах. Також я раділа, коли бачила, що коментарі перетворюються на платформу для поширення рекомендацій фільмів, книг та іншої інформації про культуру. Це довгоочікувана мить розкриття всіх карт. Слово «світогляд», який саме свідомість створив Іван Нечуй Левицький. Леся Українка придумала слово «промінь» та «про весна». А як щодо мистецтва? Про автора цього слова можемо дізнатися у Тіктоці за QR-кодом або за назвою «Відлуння». На кінець хочу сказати, що знання культури – це умова нашої самоідентифікації та умова самозбереження нас як нації. Досліджуємо культуру разом, цікаво та корисно. До зустрічі у Тіктоці та Інстаграмі «Відлуння». Дуже гарна ідея. Дякуємо, Неонілі. І дякуємо всім вам, друзі. Ви дійсно класні і ваші ініціативи, ваш драйв підтримує дуже багато людей. Вами захоплюються не тільки тренери, організатори школи, не лише ваші вчителі, батьки, друзі, але і люди, яких поважає і любить без перебільшення вся Україна. Тож ловіть привітання від нашого зіркового гостя. Ви втілили свої проекти в життя, ви досягнули результату, і це неймовірно круто. Тарас Тополя – соліст українського гурту «Антитіла», волонтер, доброволець Сил територіальної оборони Збройних сил України. Незважаючи на такі важкі обставини, як війна, і ті труднощі, які вона несе, і ту величезну драму всього народу, яку вона принесла на нашу землю, ви зробили, втілили в життя і реалізували задумане. Я хочу сказати, що немає значення, великими ви кроками йдете чи маленькими. Головне, що ви рухаєтеся у напрямку своєї мети. Наприклад, як і мої дітки. Вони досить юні,
Вони ще маленькі, але заради того, щоб допомогти Збройним силам, вони зробили невеличкі поробки, які згодом були продані в мережі інтернет, і $500 два маленьких хлопчика передали на допомогу Збройним силам України. Тобто, все можливо. Тож, дійте, мрійте, об'єднуйтесь заради спільного результату. І все буде добре. І так Україна переможе. А ми з вами обов'язково зустрінемось на концертах. Обов'язково ще поспіваємо, придумаємо і втілимо масу неймовірно крутих проєктів. Слава Україні! Друзі, щиро дякую всім учасникам, тренерам і організаторам цьогорічної школи «Агенти змін» за той неймовірний заряд наснаги та за ті позитивні емоції, якими ви сьогодні поділилися із нами. Я разом із організаторами хочемо, щоб ваші проєкти жили надалі, примножувалися і приносили користь усім, хто до них долучається. І наостанок іще один подарунок, іще один сюрприз, який може отримати абсолютно кожен учасник школи. А відповідно отримаєте всі ви. Це сертифікат на безоплатне відвідування цього фантастичного простору – Музею науки Малої академії наук України. Поки що, звісно, він зачинений з причин, про які ми всі знаємо, але його команда готується уже незабаром відкрити простір і просто шаленими темпами все тут ремонтує, фарбує і налаштовує. А ще музей отримав нові вау-експонати. Наприклад, прямо зараз відбувається монтаж виставки із Данії. Це тематична інтерактивна експозиція «Зимові види спорту». Тут можна буде випробувати свою рівновагу та спокій на крутих віражах бобслейної траси, а ще дослідити науку через зимові види спорту. Щоб не пропустити новину про відкриття музею, а також бути в курсі інших цікавих подій і проєктів, стежте за сторінками Малої академії наук, Музею науки та агентів змін. Посилання на їхні профілі в соцмережах ви можете знайти в описі до цього відео. А ще не забувайте ставити вподобайки і обов'язково поділіться цим відео, щоб якомога більше людей побачили, яка ж крута, активна і ініціативна українська молодь. Ну що ж, друзі, і ще раз всім дякуємо і до зустрічі у наступному сезоні «Агентів змін».